За мольбертом з пензлем в руках Стас Мельничук проводить по 8 годин на день. Його муза – це навколишній світ. Натхнення черпає з усього – зірок, квітів, тварин. Свої картини спершу створює в голові, потім наносить фарби на полотно. А почалося все кілька років тому. 4 роки тому я перший раз сів за мольберт. Мені це сподобалося, я тоді почав кожен день малювати. Тоді якось так, любив малювати, але я малював там ручкою, машинки, всякі такі. А потім в мене з'явився мольберт, і я почав створювати і удосконалюватись. Стас створив вже більше сотні картин. Його роботи визнавали кращими на численних конкурсах – міських, обласних, республіканських, міжнародних. Твори юного художника представлені навіть у музеях – Рівного і Здолбунова. Нині митець готується до персональної виставки. Зараз пише «Поле тюльпанів». У мене кожен пензель для чогось призначений. Там один робить небо, і я вже до кожного привик. От немає якогось пензика, і все, не можу картину нормально малювати. Це 16-та картина для експозиції. Всього планує створити 30. Тож попереду кілька місяців клопіткої та все ж улюбленої для нього справи. Стас розповідає, найприємніше, коли його твір покращує комусь настрій. Радісні відчуття, коли люди підходили до картин, мене це дуже, взагалі, якось приємно дуже, і хочеться ще більше працювати. Стас Мельничук сподівається, що так буде і після персональної виставки, бо по-іншому без мольберта, фарб і пензлів свого життя не уявляє. Анна Махно, Володимир Захаров, новини Рівного.